Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ в ефірі передача «Громадське приймання». Сьогодні гостем нашої студії є начальник управління освіти та науки Рівненської обласної державної адміністрації Григорій Таргонський, з яким ми поговоримо про освітянські справи, а також актуальні питання, які турбують вчителів та батьків. Мої вітання. Вітаю вас. Для наших глядачів нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії, за номером телефону 230016. Рорі Миколайович, зовсім нещодавно розпочався новий навчальний рік. Ось, і розпочнемо, можливо, для учнів з приємного, можливо, для вас приємного, для когось не зовсім приємного, але тих змін і інновацій, які відбулися. Так, дійсно, 1 вересня успішно розпочався новий навчальний рік. Всі навчальні заклади приступили до навчального процесу. Що стосується нововведень, які торкнулися в цьому році загальної середньої освіти, то ми сьогодні працюємо за новими стандартами повної загальної бази середньої освіти. Є ряд нововведень, причому таких, що, скажімо, що вчора їх не було. Мова йде в першу чергу про введення іноземної мови з першого класу. Мова йде про введення другої іноземної мови в п'ятому класі. Мова йде про введення сходинок до інформатики в другому класі. Підготовлені педагогічні працівники, підготовлені умови для створення всі необхідні умови. І ми успішно розпочали новий навчальний рік. Знаєте, от доволі часто доводиться чути, що ось люди, громада, суспільство хоче від державних органів, структур, в тому числі і управління освіти, ну, скажімо так, якомога якіснішої роботи. Ось, ну, в принципі, якщо так логічно розібратись, то усі нововведення, ці інновації, про які ви розповіли, ну, це новий виток діяльності. Тобто, це все робиться для того, щоб наші діти, які виростатимуть, були більш освіченими і, скажімо так, оскільки, знову ж таки, іноземна мова і інформатика – це ті два кити, на яких сьогодні тримається світ, от, щоб вони знали це і розуміли це. Але неодноразово після того, як стало відомо, що ці нововведення будуть, доводилось чути думку, що, боже, перший клас, яка ж англійська мова для дитини? В п'ятому класі, та там же ж уроків багато, яка там друга, французька, німецька чи іспанська? Ось, хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Чи справді тяжко цим діткам з першого класу буде вивчати іноземну мову? Вивчення іноземної мови розпочалося в минулому році, в першому класі. Жодних нарікань або скарг, чи то від батьків, чи то від учасників навчально-виховного процесу, мається на увазі, або вчителів, або хто жорстко піддавав би критиці, це нововведення не було. Сприйнято це абсолютно логічно, абсолютно нормально. Так як ви сказали, що ми маємо конкурувати сьогодні в цьому світі, і ми маємо робити так, щоб наші діти, вони були в деякій мірі, звичайно, розумнішими і продвинутішими за нас в плані інтеграції у світове співтовариство. Тому всі ці нововведення, які впроваджуються, головне, щоб була створена належним чином база і створені умови для цього. Ми ці умови створили, і сьогодні це все реалізується. Що стосується кадрового забезпечення, яка ситуація в цьому питанні? Якщо ми говоримо взагалі про кадрове забезпечення галузі освіти, то ми на сьогоднішній день маємо заповнений ринок освітян з повною вищою освітою фахівців у кожній галузі. Дефіциту кадру ми сьогодні не відчуваємо. Навпаки, я можу сказати, що є велика кількість бажаючих працювати у навчальних закладах, дипломовані спеціалісти, на жаль, працевлаштуванням складніше, не вистачає місць. Тут є декілька складових. Це і можливість працювати пенсіонерам довше на своїх роботах, тобто законодавством не врегульовано це питання, тому отримання першого робочого місця ускладнюється. Що стосується конкретно тих нововведень, що з 1 вересня запроваджені, також вчителі пройшли відповідну перепідготовку, перекваліфікацію, і вони сьогодні готові реалізовувати і впроваджувати нові стандарти освіти в життя. А що стосується сільських шкіл? Там теж, скажімо так, не вистачає робочих місць, чи просто туди не хоче молодь їхати працювати? Немає того, щоб у нас сьогодні
Навіть в віддалених населених пунктах, найвіддаленіших районах області був кадровий голод. Ми, коли проводили серпневу конференцію педагогічних працівників, в співдоповіді завідувача методичним кабінетом з Володимирецького району була озвучена цифра, що на прийом до начальника відділу освіти прийшло 93 особи. З них на роботу працевлаштовано 15. Це свідчення того, що бажаючих, так як я сказав, є дуже багато, а місць на сьогоднішній день недостатньо. Тобто це проблема не є тільки для міста Рівно, скажімо, що в Рівному є проблема з працевлаштуванням, а сьогодні проблема є у всіх районах області вже з працевлаштуванням педагогічних кадрів. Що стосується кадрів педагогічних, ось наш нещодавно в деяких засобах масової інформації почали подекуди з'являтись повідомлення про те, що там в Гощанському районі, по-моєму, Жаврів село, Млинівський район, Бокійма село, якщо не помиляюсь, виникають певні конфлікти між директором школи і педагогічним колективом. Зрештою, мені, як журналісту, відомо, що ті конфлікти тривають, ну, скажімо так, там, вже не один день, можливо, навіть не один тиждень. Але суть ось в чому. Якщо ознайомитись з думкою тих, хто і директора, і педагогічного колективу, в яких є конфлікт, ну, нібито, в принципі, і той правий, і вони праві, ось, розумієте? Але ситуація і питання ось в чому. Це було, є і буде. Будуть протистояння, і на це є ряд різних причин. Але ось в мене питання, як довго взагалі, в принципі, можуть ці протистояння бути? Оскільки це ж все-таки впливає на навчальний процес, і нехай і в тих сільських школах, тому що в місті з цим простіше, в містах і в районних центрах. В сільських школах нехай там небагато тих учнів, є школи і 34, і 50 дітей. Ось, та все ж, вони теж вимагають повноцінного навчання. А виходить, що вчителі, педагогічний колектив займається трішки не тим, чим потрібно. От загалом, я знаю, що не так просто ці конфлікти врегулювати, але все ж таки, от що управління освіти робить для того, щоб все-таки діти навчались, вчителі вчителювали, ось, і була користь громаді і суспільству? Управління освіти, воно забезпечує рівний доступ до якісної освіти. Якщо ми говоримо про конфліктні ситуації в окремих педагогічних колективах, то, звісно, я абсолютно погоджуюсь з вами, що вони мають місце. Можливо, про ті заклади, які ви назвали, в управлінні освіти не надходила інформація. Проте ми відслідковуємо і моніторимо це питання. Питання забезпечення здорового мікроклімату у навчальному закладі безпосередньо лежить на керівнику закладу. Якщо керівник закладу цього не може зробити, то рано чи пізно постає питання про доцільність його перебування на займаній посаді. Ці рішення приймають відповідні органи управління освітою на місцях. Це, якщо по районах, то це відділи управління освіти, по місту Рівно, відповідно, міське управління освіти. І коли підходить якась там точка кипіння або конфліктна ситуація загострюється, виїжджають комісії, проводять аналіз ситуації, і навіть з ваших слів ви говорите, що не дуже легко і дуже просто зробити, тому що не так є однозначно, що один хтось винен, а один хтось не винен. Протистояння, воно, ми живемо в демократичній державі. Ми бачимо, що у нас відбувається, скажімо, в Верховній Раді з року, скільки років вже відбувається таке протистояння. Ну, така в нас країна, живемо за тими правилами, які є, в принципі, і це є природньо, воно такі моменти можуть бути. Це, я не назвав би, що це щось неприроднє. Але якщо є порушення вже норм чинного законодавства, якщо хтось порушує чиїсь права, ну і так далі, то відповідно вживаються кадрові рішення, управлінські рішення, і ситуація нормалізується. Саме основне в цьому, щоб не страждали діти, щоб не страждали батьки, щоб, якщо є якісь непорозуміння, скажімо, або протистояння в колективі, то це не добре грало, щоб вчитель, коли приходить на урок, він міг давати ті знання, які він повинен це робити, а воно не відображалося, я ще раз говорю, саме основне на дітях. Що стосується, знову ж таки, наповненості в класах, ми поки що поговоримо про школи і забезпечення навчальною літературою. Що стосується наповненості по класах, в цьому році, в цьому навчальному році, середня наповнюваність у нас трошечки збільшилась. Переді мною є статистичні дані, які свідчать про те, що в цьому році середня наповнюваність класів складає 17,5 дітей.
В міській місцевості це 23,5, а в сільській 14,5. В порівнянні з попереднім роком це десь на 0,2% краща ситуація, ніж була в попередньому році. Що стосується забезпечення навчальною літературою, то приємно відзначити те, що ті підручники, які було заплановано доставити станом на 1 вересня, вони доставлені 100% для учнів 2 класів, для учнів 5 класів. Трошки для 5 класу довезення ще відбувалися і на протязі вересня декілька днів. Але на сьогоднішній день мені приємно відзначити, що всі підручники завезені. Була ситуація, що десь не вистачало в окремих закладах. Ми провели відповідну нараду із спеціалістами, які відповідають за цю ділянку. Ми визначили формат співпраці. Є сьогодні налагоджено взаємозаміна між закладами. Є сьогодні взаємозаміна навіть між регіонами. Природньо вирішуємо всі питання. Це у нас питання відрегульовано, і ми його постійно моніторимо. Готуючись до нашого ефіру, загалом зустрів досить цікаву інформацію. Загалом вересень місяць, він що стосується освітянських справ, в інформаційному полі він бурхливий. Вде є скандали, сенсації і тому подібне. І ось, що довелося знайти, а саме, що начальник міського управління освіти змушує педагогів, а ті, в свою чергу, батьків купувати підручники виключно в одній книгарні в нашому місті. Ось, електронні засоби масової інформації Рівненщини навіть там документи виклали. Ось, які затребували, які це, в принципі, підтверджують. Ось. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, чи справді все так погано, як доводиться читати в інтернет-ЗМІ, чи все-таки ніхто нікого не змушує і кожен має право придбати літературу там, де хоче, або де має можливість. Я розділю це запитання на дві складових. Перше, про факти або наявність, скажімо, такої інформації в засобах масової інформації, і про те, як необхідно поступати. Насправді, я теж бачив в інтернеті всі ці речі, бачив цей лист, підписаний міським начальником міського управління, про те, як з'ясувалось, і той, хто знає підпис власне начальника управління, там підпис не начальника управління. Тобто начальник не підписував такого листа. Це почнемо з того. Друге, що стосується, де можна закуповувати або не закуповувати, або які можна закуповувати підручники. Взагалі, з чого пішла ця проблематика? Мова йде сьогодні про те, що на ринку є величезна кількість контрафактної продукції, яка ніби схожа на ту, якою можна користуватися в навчальних закладах, проте вона не носить грифу Міністерства освіти. Ми повинні, всі органи управління освітою, починаючи від міністерства і завершуючи керівниками закладів, моніторити цю ситуацію і не допускати в навчальних закладах наявності такої літератури. Що стосується, де її закуповувати, якщо її раптом не вистачає, тому що, як я сказав, от для других класів і для п'ятих ми 100% забезпечили. Для інших класів, ну, буває, якщо давно поповнювались фонди, десь, можливо, не вистачає і так далі, то закуповувати або придбати такі підручники можна будь-де, аби вони були як такі, що відповідають, як такі, що допущені Міністерством освіти. Всього-навсього і не більше. А де, в якого підприємця, чи в якому магазині, чи в будь-якій організації, установі, де буде хто закуповувати, це не є важливо. Ми сьогодні живемо в ринкових умовах і монополістів немає. Як визначити ось батькам, дитині, чиїх потрібна книга, ось, що от цей підручник, він саме той, який потрібно, там, зайшовши в будь-яку книгарню міста? Як правило, на перших уроках, коли проводять вчителі, вони інформують дітей про те, за якими підручниками буде викладатись той чи інший предмет. І називають авторів, і називають видавництва, в яких видавалися ці підручники. І якщо є потреба, то вже батьки повинні десь, скажімо, підшукати ці підручники. Але в нас, в переважній більшості, це стосується тих класів, де є поглиблене вивчення, де є спеціалізовані класи. Там вони закуповують собі додаткову літературу, скажімо, і так далі, і так далі. От. Але такого, що була монополізація з приводу саме в конкретно якогось
продавця або якогось підприємця закуповувати, то це не повинно бути. І останнє питання в цій площині, до прикладу, я коли навчався в школі, нам не вистачало підручників. Ми приходили, хто що знайшов в бібліотеці, і доволі часто було таке, що вчителька говорила відкрити підручник в кого того року на 251, в кого того на 130, а хтось шукайте, бо потрібно знайти. Чи може бути проблемою для дитини, якщо, грубо кажучи, батьки там поспішали, недогледіли, придбали підручник, який, в принципі, має ту всю програму, яку необхідно, чи може спокійно дитина все-таки з ним користуватись, з ним ходити до школи, вивчати предмет по ньому? Чи має право вчитель змушувати придбати саме той, який сказав, який назвав вчитель? Змушувати придбати ніхто нікого не зобов'язує. Мова йде про те, що якщо немає дитини підручника, то це їй ускладнює підготовку домашнього завдання, скажімо. А я абсолютно погоджуюсь з тим, що були випадки, коли і один підручник на двох видавався там і так далі. Тобто різні ситуації і абсолютно виходили з того, десь обмінювалися дітки між собою. І в тому немає проблеми. Сьогодні відкритий світ. Сьогодні є дуже багато і доступу до інтернету, і дома в багатьох є така можливість. Тому десь готуючись діти до уроків, готуючи домашні завдання, вони можуть використовувати будь-який матеріал і будь-який фактаж. І якщо в них буде навіть і додаткова якась література по тому чи іншому предмету, по тій чи іншій тематиці, то це буде лише вітатися. Нічого страшного в цьому і крамоли немає. Але ми говоримо про те, що в навчальному процесі, на уроках, повинні користуватися і програми складені за такими-то конкретними підручниками. От про що ми говоримо. І в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас уважно слухаємо. Доброго вечора, задавайте ваше запитання. Доброго вечора. Добрий. Мене цікавить така ситуація. Чому в закладах освіти, як міста, так і області, ситуація складається таким чином, що за кошти батьків купується все, починаючи від канцтоварів, миючих засобів і закінчуючи меблями і оргтехнікою? Чому бюджети, які зобов'язані це робити, не виділяють коштів на ці потреби? Хоча освіта у нас по закону... Дякую за запитання. Дійсно, актуальне питання. Ми якраз сьогодні і за круглим столом на іншому телеканалі обговорювали і проводили дискусію з цього приводу. Я хочу сказати, що от, якщо ми говоримо про те, що держава не виділяє коштів, навести такі приклади. Про те, що в цьому році в плані підготовки до нового навчального року було виділено 34 мільйони в області для підготовки. Поза бюджетних коштів, тобто благодійних внесків, було використано порядка 1,5 мільйона. Тобто можна порівняти, скільки держава виділила і скільки інших надходжень. Що стосується, що абсолютно все закуповують батьки, я з цим категорично не погоджуюсь. Проте я свідомий того, що такі кошти здаються, вони збираються, але на то є відповідно правова база, є відповідна постанова Кабінету міністрів від 2000 року, яка регламентує порядок надходження благодійних коштів. У різних закладах по-різному це організовано. Створені, як правило, є піклувальні ради і, як правило, батьківські комітети приймають рішення, що потрібно зробити, що не потрібно зробити. І те, що той мінімум необхідний, якого було би достатньо для здійснення навчально-виховного процесу, абсолютно, це все забезпечує держава. Але коли, наприклад, батьки збираються, їм не подобається, скажімо, стеля в класі там, чи ще щось. І от вони приймають рішення, от навіть сьогодні була така дискусія, що давайте ми там зробимо якісь там натяжні стелі. То керівник закладу може їм дозволити або не дозволити це робити. Але якщо є така ініціатива, або є таке бажання, або там поміняти якісь там вікно, чи ще щось, скажімо, то це не забороняється, це є. Це має місце, але знову ж таки, це відбувається абсолютно на добровільних засадах, і тому ці внески і називаються благодійними, тобто батьківська громада, вона має право, має таку можливість, і в правовому полі це врегульовано. Але я ще раз наголошую, що ніхто нікого не зобов'язує здавати там по 5 гривень, чи по 10, чи по 100 гривень, не знаю, чи по 1000, образно кажучи, якісь фіксовані суми, що вони десь кимось визначені, цього немає і ніде не повинно бути.
Це я заявляю офіційно, але я ще раз говорю, що батьки, мене діти ходять до школи також, і батьки збираються, спілкуються і приймають рішення про надання такої допомоги, от допомогти. В принципі, так в багатьох країнах це відбувається, це правильно. Ну, але якщо, умовно кажучи, давайте змоделюємо ситуацію, є батьки, яких реально хтось там змушував, куди їм звертатися? Є відповідні органи управління освітою. Почнемо з того, якщо в школі, в навчальному закладі це питання не вирішується, значить є відповідне управління освіти. Або це, якщо в місті, міське управління освіти, якщо це в районі, це районні відділи або управління освіти. Якщо ж там, знову ж таки, не вдається вирішувати, звертаються до нас, ми втручаємося в ці ситуації. І ще відповідаючи на запитання до дзвонювачки, ви таких два ключових моменти, ну, принаймні я зафіксував, почувши, в різних школах по-різному, це раз, і як правило. Я так розумію, що ці всі проблеми, ця проблематика благодійних внесків стосується не загалом кожного навчального закладу, а окремих навчальних закладів. Значить, більше, когось менше. І десь, як правило, це визначає батьківський комітет, але, можливо, і були інші випадки. Ну, принаймні, такий висновок можна зробити з ваших слів. Дійсно, проблеми вони можуть виникати там, де є якась непрозорість в роботі. Наприклад, от останнім часом також із засобів масової інформації я зустрічав про те, що є непрозорість використання коштів. Був навіть телефонний дзвінок на урядову гарячу лінію звернення про те, що директор не прозвітувався про фінансовий стан закладу, скажімо. Проте є нормативна база, якою регламентовано і зобов'язано керівників як дошкільних, так і загальноосвітніх навчальних закладів один раз на рік провести повну звітність. І якщо це значить, благодійні ці кошти йшли через піклувальну раду, значить на загальних зборах батьків керівник піклувальної ради має прозвітуватись про те, що скільки надійшло, скільки використано і так далі, і так далі. Якщо це йдуть кошти на рахунок через казначейство, значить це має провести директор школи у відповідності до норм чинного законодавства, організувати таку роботу. Сьогодні, от ми коли за круглим столом спілкувались, то в управлінні освіти міста Рівного запроваджено два рази на рік уже подібні звітування. Тобто зроблено ще один крок для того, щоб люди бачили ці речі. Якщо знову ж таки хтось десь не робить, а хтось десь не отримує цієї інформації. Сьогодні знову зачепили, що було би добре, якби от на стенді була така інформація. Ми домовились, що нема в цьому проблем. Значить, буде інформація на стендах, скільки коштів надходить, куди вони на що вони використовуються, і так далі, і так далі. І знову ж таки, батьки приймають рішення, на що саме. І вони бачать, де варто допомогти, тому що ну, так вони вважають, що так буде краще. Так буде зручніше для їхніх дітей. Для того, щоб вже поставити крапку на темі благодійності сьогодні, ще тема дитячих садочків. Ну, про те, що там також збирають благодійні кошти для ремонту, для іграшок, для канцтоварів, це, скажімо так, є одне питання. Інше питання, про що неодноразово згадували батьки, згадували журналісти, це те, що потрапити, принаймні в Рівному, це точно, в дитячий садочок надзвичайно складно. І доводиться, більше того, платити гроші за те, щоб ось дитинку оформити, віддати. Як вирішується це питання? Тому що, ну, всі це знають, всі це розуміють. Ну, на жаль, поки що сьогодні прокуратура не звітує голосно про те, що такі факти фіксуються і притягуються люди відповідальності. Але, ну, якщо люди говорять, то воно все ж таки десь, мабуть, таки є. Неспроста ведуться ці всі розмови. Я вам хочу сказати, що я вже неодноразово сьогодні згадував цей круглий стіл, який був за участю і батьків, і громадських організацій. І коли постало отак питання Руба, хто кому конкретно давав? От давайте, хто от є присутній, от давайте скажімо, хто це може озвучити? І ні одна людина не сказала. Мова і завершувалась тільки тим, що хтось чув, або я десь чув, хтось мені говорив, але конкретно, щоб назвати, що от за те, щоб моя дитина потрапила сьогодні в дошкільний заклад, я заплатив стільки-то або стільки-то тому конкретно особі і так далі, то це все говоримо, розумієте чи ні? Говоримо, ну, але факти не підтверджуються.
Ми розуміємо, що такі розмови десь точаться. Чому? Тому що, напевно, існує черга. Напевно, не всім є сьогодні ще можливість влаштувати спокійно своїх дітей у дошкільні заклади. І, можливо, ті, хто не потрапляють, то сьогодні у них може виникати така думка. Але на сьогоднішній день створюються умови для того, щоб зняти це питання. І як один із кроків – це електронна реєстрація. Чому? Тому що сама по собі електронна реєстрація, вона не вирішує питання черги. Але погодьтеся з тим, що батьки, перестраховуючись, подають заяви в декілька закладів можуть подавати. І тому фактично з'ясувати, яка потреба на сьогоднішній день навіть у дошкільних місцях, складно. Але запроваджується сьогодні і в місті Рівному, і в цілому по області ми запроваджуємо електронну реєстрацію для того, щоб зняти ці питання. Цей процес непростий, він не вирішується за один день, але це нагальна потреба. Ми сьогодні поставили завдання до 31 грудня. Це завдання має бути виконано по всій області. Повинні бути створені отакі електронні, електронна реєстрація, електронна база даних, і тоді буде чітко видно, де є необхідність і де є потреба. Хочу, Григорій Миколайович, оскільки в нас 2 хвилинки, я вас перебиваю, залишилось до кінця, ну не встигнемо всього опрацювати, все обговорити, тому в мене є ще питання, яке насправді цікавить, оскільки доволі часто сьогодні говорять про те, що виділяються кошти, ресурси на будівництво нових шкіл, нових дошкільних навчальних закладів. Буквально за хвилина часу на відповідь хочеться почути, де відкрили школи, якими вони є, де дошкільні заклади, чи все зроблено так, як планувалось, і будемо на цьому завершувати. Мені приємно, що кожного року в нашій області ми відкриваємо 1 вересня двері в нових навчальних закладах. Ми можемо говорити і про дошкільні, і про загальноосвітні. Так, цього року було відкрито на 1 вересня загальноосвітню школу в селі Корченко Стопільського району, в селі Калинівка Корецького району. Відкриті дошкільні заклади в місті Березно напередодні нового навчального року, у Малій Любаші Костопільського району. І я можу назвати багато таких. Загалом ми по області в цьому році тільки по дошкіллю створюємо 1728 додаткових місць. І ця програма теж буде виконана. Так що ми рухаємось в правильному напрямку і створюємо всі умови для того, щоб наші дітей були потреби задоволені. Григорій Миколайович, я більш ніж переконаний, що найближчим часом знову вас запросимо до нашої студії, оскільки ми трішки, там, якусь четверту частину зі всього, що планували, у вас дізналися. Багато інформації хочеться почути від вас. Але поки що на цьому вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Сподіваємось, що найближчим часом знову з вами зустрінемось в ефірі. Дякую. І користуючись нагодою, дозвольте привітати всіх з наступаючим святом, Днем працівників освіти, побажати і подякувати освітянам в першу чергу за їхню роботу подвижницьку. І хай Бог посилає всім многих благая літ. Дякую. Дякую вам за те, що були з нами. Залишайтесь на РТБ. До зустрічі.